Доброго дня. Вирішив сьогодні починати отеплювати бджоли на зиму. Так, що я роблю? Саме перше, я знімаю кришки літні. Зимою вже стоять кришки з переднім, з верхнім лютком. І нижній люток також відкритий. Бо до вас запитання, чи лишаю нижній люток відкритий. Так, лишаю нижній і верхній два лютки. От верхній, ось нижній. Так, після того, як я верхи всі познімав, я їх суваю докупи, щоб вони були всі разом. Отак. Далі даю трошки отрути для мишей, бо деколи є з ними проблема, їдять ізоляцію. Далі що нам треба? Далі нам потрібно отакі гачки на 4 кути. От тут наша ізоляція. Далі боковина йде. От прикручується, як показував вчора, як я їх робив. От прикручується до верхнього лютка, так щоб ось так. Ну, на 4 вулики. Так воно виглядає. От збоку є таких два гачки також. Є така гумка і надгачки. Так, щоб нічого цвяхи не бити. Коли вбив сюди цвях, так ліпше. Ну і верх. Буду робити цього року експеримент. Бач, цей точок тут в мене відмідь був колись, я показував. Я ставлю, тут є 9 палетів бджолів, 36 сімей, то я ставлю 4 без подушки. Та якби буде верхня подушка, а от всередину подушку я не буду ставити. От такі подушки, це є саморобні, просто всередині стеклувата і клеєнка. Ось так. Ну, на цих 4 я не ставлю на цьому точку, і так само на наступному я також не поставлю на 4. Так, напевно на 4. А решту вже буду ставити, бо завжди я ставлю подушку, і всі ставлять подушку. Я хочу поекспериментувати цього року, подивитися, чи буде якась різниця, чи не буде. Ну, так що я зараз закінчу це, покажу. Шукав дощинку з середини поставити. Ну і все. Я гарно їх закриваю. Дощинка для того, щоб я просто збиваю степлером. І скотки, щоб воно просто трималося в купі. Далі ставимо вид. І ногочки. Получається у нас ось таке отеплення. Що тут ці треба доробити і треба їхати додому. Ну, будемо пробувати. Ну, а наступні, то така сама ситуація, просто всередину ще ставлю ось ту подушку. І зразу казали мені, що я камера трясеться. Трясеться, бо я рукою тримаю, телефоном знімаю.
Звук поганий, звуком нічого ліпше не буде, з камерою нічого ліпше не буде. Я просто знімаю на телефон. Інакшого, вибачайте, інакшого я нічого камеру не буду купляти, чи звук там кай купляти. Який є, такий є. І на тому добре. Дякую, до побачення.